Мої вітання в ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 листопада. Сьогодні у випуску. Сумські перевізники вимагають підвищення ціни проїзду. А сумчанам час подбати про щеплення від грипу. Теми апаратної наради при міському голові. Зміни у платіжках за газ. Із листопада обсяги палива для споживачів множитимуть на коефіцієнт стандартних умов. У Сумах вперше відзначили День поспішайок, щоб привернути увагу до проблеми недоношених дітей. Більше половини жителів Сумщини підписали декларації з лікарями. Про це під час апаратної наради при голові облдержадміністрації повідомили фахівці управління охорони здоров'я. Про подальші кроки у впровадженні медичної реформи, про труднощі у проведенні санітарно-оздоровчих робіт у лісах області та про підсумки збирання врожаю – далі у сюжеті. На Сумщині 56% населення області уклали декларації з сімейними лікарями. Це показник на 5% вищий, ніж в цілому по Україні. Всі заклади, 47 юридично самостійні, які були на первинній ланці, вже стали некомерційними і зареєстровані в Національною службою здоров'я. І що отримали коштів більше 18 мільйонів. Наступний крок за прикладом реформування первинної ланки – перетворити у некомерційні підприємства заклади вторинної та третинної ланок медицини. Про це із представниками галузі та обласних державних адміністрацій з усієї України говорили на всеукраїнській нараді у Вінниці під головуванням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Прем'єр чітко наголосив на тому, що ці процеси незворотні, потрібно це продовжувати, і чим швидше ми в ці процеси війдемо, тим краще. Тим більше, що зараз ще є пільговий термін для оцінки майна і для всіх цих моментів, які супроводжують зміну. Тому Сергій Павлович, як повернеться, і вам, як завдання, попрацюйте з головними лікарями, я також буду спілкуватися, щоб ми, хто готовий, ми можемо вже на наступну сесію, будемо просити обласну раду, щоб перетворювати наші заклади другого, третього рівня на некомерційні підприємства. Реформування галузі охорони здоров'я також передбачає будівництво амбулаторій у сільських місцевостях. Зокрема, у Бездрицькій об'єднаній територіальній громаді проведено 5 тендерів на початок будівництва закладів. По двом тендерам заключені договори і оформляються дозвільні документи на початок будівництва. По трьом амбулаторіям визначаються переможці і дві амбулаторії у нас виставлені на відкриті торги, і ще дві готуються до проведення виставки на торги. По Безрику на сьогоднішній день договір підписаний, готуються документи для дозвільних документів на початок будівництва. І на цій неділі повинні приступити вже до будівельних робіт. У зв'язку із розширенням природного заповідного фонду Сумської області та виведенням частини територій із підпорядкування управління лісового та мисливського господарства виникли труднощі із проведенням лікувально-оздоровчих заходів у лісах, оскільки юридичне господарство вже не належить управлінню. У нас сьогодні є Національний парк Гетьманський, який був створений 10 років назад, де включені лісові масиви Охтирського, Тростянецького лісгоспу, майже 10 тисяч гектарів. За 10 років до сьогодні фактично майнові права не оформлені. На площі близько 1 гектара є повністю всихання, і ми не можемо провести там ніякі санітарні оздоровчі заходи. Чому? Тому що, перша, це де-юро, територія не наша, де-факто вона від нас не забрана. Лікування лісу від шкідників, зокрема від верхівкового короїда, говорить начальник управління, потребує часу. Але його витрачають на кількамісячну паперову тяганину із оформленням дозвільних документів. Очільник області пропонує направити звернення до Кабміну, аби змінити нормативно-правову базу. Давайте звернемося з тим, щоб цю нормативну базу змінили. Тому що дійсно, поки ви будете півроку збирати документи, вже ще 500 дерев буде заражено країною. Розглянуть звернення на колегії облдержадміністрації. На Сумщині завершують збирання ранніх зернових культур. На сьогодні зібрано 90% врожаю. Врожайність загальна становить 65,4 центнерів з гектара.
Це високий рівень врожайності, перевищує майже на 10 центнерів з гектара минулорічний показник. Якщо говорити в цілому в Україні, то наша область за рівнем врожайності знаходиться в п'ятірці регіонів України за валовим виробництвом зерна на 7-му місці в Україні. За прогнозами цього року Сумщина має зібрати понад 4 мільйони тонн зерна. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Чому сумські перевізники хочуть підвищити тариф на проїзд у маршрутках? Як городянам слід підготуватися до 3 вірусів грипу? І коли відкриють міст по вулиці Горького? Ці та інші питання розглянули на апаратній нараді при сумському міському голові. Міст по вулиці Горького незабаром відкриють. Ремонтні роботи на об'єкті обіцяють завершити до кінця листопада. Відповідно до договору 15 грудня, але ми зробимо, зараз прикладаємо всі зусилля, щоб до кінця поточного місяця він був виведений спорту. У наступному році планують виділити кошти на розроблення проєктно-кошторисної документації для ремонту Харківського мосту. Завершене технічне обстеження мосту по вулиці Харківській. Експертами він визнаний обмежено працездатний. Ми будемо просити кошти на бюджеті 2019 року на розробку проєктно-кошторисної документації вже безпосередньо і на проведення ремонту. Тому що приблизно експертам встановлений термін експлуатації десь біля півтора року. У Сумах планують закупити 6 вагових комплексів для контролю вантажівок. Ціна питання – 9 мільйонів гривень. Єдина проблема, що це повноваження Укрпошти. Транспортбезпеки, да, і тільки вони мають право, скажем так, останавливати. Заміри ці робити, да? А, да. Поэтому наскільки це буде зі сторони Сумської міської ради правильно зробити, ну, це як би вопрос відкритий. За прогнозами медиків, на епідеміологічний сезон очікується 3 штами вірусів грипу. Мічиган, вже відомий як свинячий грип, Сингапур та Колорадо. Лікарі запевняють, від хвороби можна себе убезпечити щепленням. Вакцинуватися радять до початку грудня, аби імунітет встиг виробитися до загострення епідеміологічної ситуації. Запобігання грипу шляхом вакцинації дозволить заощадити кошти. За різними оцінками, збиток для кожного хворого на ГРВІ складає від 420 до 2800 гривень. Сумчани скаржаться на якість роботи перевізників сміття. Спільної мови не можуть знайти з компанією «Амусон». Вивозять мусор добре, але те, що вони перетворили майданчик, це просто ужас якийсь. Контейнери більше схожі на Франкенштейна, вшиті із нескольких. То, що вони вирили екскаватором яму, коли забирали мусор в полметра, зацепили відмосток під станцією, розвалили забори, які ограждають тверді побутові відходи. Я дзвоню в Амусон, а мені відповідають, а у вас на домі должники. Це відповідь Амусона. Відповідь сумчанин на своє запитання так і не отримав. Ні від міського голови, ні від директора ТОВ «Амусон». Олександр Іванович, по всіх майданчиках, будь ласка, те, що ми з вами почали, але ви починаєте зараз з Ковпаківського мікрорайону, давайте, це зарічний вже мікрорайон. Будь ласка, на СКД, по всіх майданчиках, яка там ситуація, і також, будь ласка, будуємо нові майданчики. Перевізники вимагають підвищення вартості проїзду у маршрутках через зростання цін на пальне. Відносно сьогоднішньої акції, яка проводиться перевізниками, вона виникла не раптово, тому що настали проблеми в їх роботі, в роботі міського транспорту. Це не тільки підвищення цін на паливо, це і водійські кадри, а також ремонт автобусів, які виходять на лінію. Тому перевізниками були складені пропозиції і надані розчети по зміненню тарифу по перевозці пасажирів. І я пропоную, щоб не доводити до критичної ситуації в нашому місті, розглянути ці пропозиції.
Міський голова надає доручення своєму заступнику Олександру Журбі зібрати засідання та розглянути питання тарифів не тільки приватного транспорту, а й комунального. Нагадаємо, питання подорожчання проїзду у комунальному транспорті було у порядку денному виконкому, але його зняли. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Починаючи із листопада, у платіжках за газ сумчанам нараховуватимуть обсяги спожитого палива за єдиним стандартом. Що це означає та чим викликане нововведення? Далі у сюжеті. У платіжках за газ, які сумчани отримують вже цього місяця, з'явиться ось такий новий рядок, де зазначений об'єм спожитого газу та об'єм, приведений до стандартних умов. Мається на увазі те, що через здатність газу зменшуватися в об'ємі при охолодженні та навпаки збільшуватися при нагріванні, його об'єм має здатність вивітрюватися залежно від температур. Тож виникає різниця між об'ємом палива, що надає Сумигаз збуту НАК «Нафтогаз», та тим, що отримують сумчани. За втрачену різницю, говорять у Сумигаз збуті, раніше сплачували всі, окрім побутових споживачів. Так як ми не виставляли, то в Сумигазбуд не виставляли рахунки, в рахунках обсяг, не приводили обсяг спожитого газу до стандартних умов, у нас перед НАК «Нафтогаз України» на сьогоднішній день виникла заборгованість в розмірі майже 173 мільйони гривень. Тож було прийнято рішення вже із жовтня за новою формулою проводити розрахунки і для побутових споживачів. Об'єм спожитого газу слід помножити на коефіцієнт. Тобто, якщо це 100 кубів, множимо 100 кубів на 1, на коефіцієнт 1,01. Якщо це 2 куби, беремо 2 куби, множимо на коефіцієнт 1,01. Це для кожного споживача обсяг не є таким великим. Це в середньому від 1 куба до 5 кубів. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо платіжку, лічильник у абонента встановлений в приміщенні, тобто це в квартирі або в опалювальному приміщенні. В нього на 100 кубів за жовтень місяць нараховано додатково 1 метр кубічний газу, приведений до стандартних умов. Коефіцієнт приведення обсягів газу до стандартних умов буде змінюватися залежно від пори року, говорять фахівці. Якщо ми в жовтні, це буде холодна пора року, це буде, наприклад, там 1,01, 1,05, то в літній період від того, що на вулиці температура висока, це буде, може бути навіть 0,99. Тобто може бути занижений коефіцієнт зв'язку, може бути одиниця. Тобто це залежить від температури повітря. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Кошти платників податків, активність місцевих жителів і підтримка громадських ініціатив з боку народного депутата. Завдяки такій триєдиній моделі співпраці на очах змінюється один із віддалених від центру Сум мікрорайон вулиці Добровільної. Саме тут пройшло дитинство Олега Медуниці. Говорить, за кілька останніх років на Добровільній, яку вважали занедбаною окраїною Сум, відбулись великі зміни. Утеплений і яскраво оздоблений фасад школи НВК номер 16, стадіон для хокею на траві, дитячий ігровий майданчик, клумби, стадіон футбольний і глядацькі крісла – і всі ці проекти – результат фінансування з різних бюджетних програм. Оцей стадіон, на якому ми стоїмо зараз, це 1 800 000 коштів Фонду соціально-економічного розвитку, які, на моє прохання, уряд виділив. А школа – це міські гроші. Стадіон для хокею – це кошти теж державного бюджету, державного фонду регіонального розвитку. І в цьому році вперше в історії Сум з державного бюджету на сумські дороги пройшло 45 мільйонів. Це десь таку саму приблизну суму виділив міський бюджет. Ну от приклад того, чим займаємося ми в Верховній Раді. Конкретно для кожного сумчанина. Хочеш кращих змін – почни із себе. Формула, що на Добровільній, якнайкраще підтверджує важливу роль активної місцевої громади і співпраці людей з активними депутатами і міської, і Верховної Ради. Завдяки чому змінюється добровільне? Завдяки бажанню мешканців наших. Тому що ми десь із 12-го року згуртувалися. Ці 3 роки в нас було листування з міською владою, в нас нічого не вийшлося. Але потім були вибори в міську раду і в нас з'явились нові обличчя депутатів.
Храм Святого Андрія Первозваного, духовний центр мікрорайону, відкрили у 2016 році. Стараннями громади, депутатів і настоятеля в украй занедбаній будівлі колишнього клубу заводу Фрунзе створили пантеон воїнів Сумщини, загиблих на сході країни. Кожної суботи ми звершуємо загальну панахиду за вбитих, за загиблими воїнами. Нас підтримують, до нас приходять в храм батьки загиблих, матері, вдови загиблих. Ми спілкуємося, підтримують нас Національна гвардія, поліція з Божою допомогою, дякуючи за підтримку нашого народного депутата Олега Медуниці, який завжди підтримує, завжди не тільки словом, але й ділом підтримує наш храм. Тому дякуючи Богові, дякуючи людям, дякуючи міцній громаді, ми молимося і потихеньку розбудовуємо цей храм. Олег Медуниця працює у бюджетному комітеті Верховної Ради. Говорить, скеровувати на потреби місцевих громад більше грошей дозволили закон про дорожній фонд, прозора формула розподілу державних субвенцій і загалом фінансова децентралізація в Україні. У нас люблять там різні політики часто піаритись на тому, що от дивіться, ми тут ленточки перерізають, що ми таке рішення прийняли, у вас тут там Євродвір, чи у вас тут ще щось, чи ліфт вам запустили. Оце все, що відбувається останніми роками в регіонах, і в тому числі в місті Суми, це наслідки фінансової децентралізації, тих законів, які ми прийняли, тої бюджетної реформи, яку ми проголосували. Вона зараз реально працює для місцевих громад. В планах на наступний рік у народного депутата продовження роботи над проектами мікрорайону Добровільної із сполученням Сумщини з Харковом і столицею. У мене абсолютно конкретний план, і я на це знайду ресурси для того, щоб за державний кошт зробити утеплення от цього дитячого садочка. Там діти-інваліди у нас займаються. Є ще питання по дорогам в районі Добровільної. Ми так само спробуємо це все внести в державний дорожній фонд, в ті кошти, які надійдуть з суми з державного дорожнього фонду. Ми збільшуємо кошти, які ми спрямовуємо в фонд соціально-економічного розвитку, в фонд регіонального розвитку, на 30% збільшуємо дорожній фонд. І окремо для Сумщини буде декілька бюджетних програм, пов'язаних із дорожнім будівництвом. Між першим і другим читанням нам вдалося внести в державний бюджет дві важливі для нас дороги. Це дорога між Сумами і Охтиркою. І другий напрямок – це напрямок на Київ. Тетяна Полозова, Володимир Спасьонов, АТВ. Їм кортить побачити світ раніше визначеного строку. Через це їх називають поспішайками. На Сумщині щорічно з'являється на світ близько 350 таких малюків. У Сумах вперше відзначили день передчасно народженої дитини. Тему дослідила Анна Світлична. Замість 9 – 7, 6 і навіть 5 місяців вагітності. За статистикою, майже кожна десята дитина у світі народжується передчасно. Восьмирічний Матвійко – один з них. Вона в мене розумна, я її люблю. Ці слова адресує матусі. Євгенія Розумних говорить, проблем зі здоров'ям жодних не мала. Вагітність запланована. Єдине, чого не планувала, так це передчасних пологів. У мене була прееклампсія, це виникає загрозливий стан, коли організм матері виявляється така свого роду несумісність із вагітністю. І нас підготували там спеціалісти до раннього народження, тобто я пробула ще 4 дні в реанімації, нам прокололи препарати, які дозволили прискорити розвиток легенів дитини. І коли він народився, він вже сам дихав. До року у нас були зняті всі абсолютно діагнози, в тому числі і неврологічні. Зараз хлопчик ходить до другого класу звичайної школи, але так щастить не всім. Ми прийняли цей діагноз, але ми з ним не примирилися. Ми намагаємося доказати, що і при такому діагнозі можна бути нормальним дитином. Синочку Іну півтора роки поставили діагноз ДЦП. Пригадує, її поспішайко важив лише 750 грамів. Народити дитину Інна наважилась у 40 років. В той момент був вопрос стояв о тому, щоб спасати мене. Ну, а я, понятно, що сказала, я дитина теж. Шансів у нас було, скажімо так,
Роды у нас прошли на басах во втором роддоме. 10 дней мы были в реанимации. Там, конечно, большое спасибо. Они приложили столько усилий, потому что у нас было очень критическое состояние. Після потрапили до лікарні обласної, медперсоналу якої родина Куритників також дякує за підтримку і поміч. У стінах лікарні влаштовують круглий стіл з питань недоношених дітей. Говорять, проблема складна і потребує уваги. Наше відділення інтенсивної терапії новонароджених і відділення другого етапу недоношених, другого етапу патології новонароджених та недоношених дітей – це на сьогоднішній день цільний неонатальний комплекс, такий центр, в якому також в складі у нас є виїзна реанімаційна неонатальна бригада. Дійсно, трошки наша апаратура морально застаріла, тому що оснащення було в 2004 році. Ну, ми маємо надію, що влада обіцяє слідуючого року нас підтримати. Вилікувати і виходити недоношену дитину – справа тривала і дороговартісна, говорять лікарі. Вартість лікування дитини в нас в закладі складає близько 500 гривень на день. Але якщо ми говоримо про недоношену дитину, в умовах реанімаційного відділення – це 3 600 гривень. В більшій частині у нас компенсується державою, дійсно, у нас є підтримка з боку адміністрації, виділяються ці додаткові кошти, які йдуть цільовим шляхом на забезпечення недоношених дітей. Представники органів соціального захисту розповідають про законодавче нововведення. Стосовно надання допомоги дітям, які не мають інвалідності, але мають тяжкі захворювання. Це орфанні захворювання, психічні розлади, але ще не встановлена інвалідність таким діткам, і через органи соціального захисту буде виплачуватись допомога в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатної особи. Це на сьогоднішній день 1400 гривень. Такий закон буде застосовуватися з 1 січня. Тим часом у залі лікарні гамірно і весело. Для дітей розважальна програма і майстер-класи. У такий спосіб долучилося до святкування обласне управління молоді та спорту. Коли дійсно є отака співпраця і допомога абсолютно всіх і державних органів, і громадськості, і лікарів, і батьків, і дітей, тоді дійсно набагато легше пережити, подолати цю проблему і далі йти вперед. Свято, яке ви сьогодні бачите, влаштоване для дітей, а я бачу ці посмішки дітей, бачу, що їм цікаво. Це, власне, наш такий невеличкий внесок в загальну корисну справу. День поспішаєк відзначають у світі з 2009 року. В Сумах же це перша спроба привернути увагу до проблем недоношених дітей. Організатори сподіваються, в подальшому такі заходи стануть для міста доброю традицією. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на цьому у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся із АТВ.